Москолота не припиняє штурмувати наші позиції на сході. Окупанти сунуть на 5 напрямках, втім без успіху. Через невдачі на фронті рашисти лютують і гатять авіацію як по військових позиціях, так і по мирних населених пунктах. Продовж минулої доби росіяни здійснили майже півсотні авіанальотів. Противник зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось 28 бойових зіткнень. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Один з яких – по зенітно-ракетному комплексу противника. 620 російських військових примусово склали зброю минулої доби. Допомогли їм у цьому українські захисники. За підрахунками Генерального штабу, від початку повномасштабної війни наші воїни демілітаризували 238 300 росіян. Військової техніки у ворожої армії теж поменшало. 8 танків та 8 бойових броньованих машин перетворились на металобрухт лише минулої доби. Не стало загарбницького війська, 23 артилерійських та 4 реактивних систем залпового вогню. Їх спопалили українські захисники. Крім того, не стріляють від учора і 3 установки ворожої ППО. Подбали ЗСУ про чисте українське небо. У неділю примусово приземлили ще 8 російських безпілотників. Мотори свої заглушили 15 військових автомобілів росіян і 11 машин їхньої спецтехніки. Режисер і військовий ЗСУ Олег Сенцов поранений через артобстріл росіян. Про це він сам повідомив у Фейсбуці. Постраждав під час першого бойового виходу після повернення на фронт. Пише, уламки з його обличчя вже витягли, а от дрібні частинки залишаться у руці та нозі назавжди. Загалом, через російську атаку поранені 3 воїнів. Життя бійцям врятувала американська бойова машина піхоти «Бредлі». А запорізькі лікарі допомогли пораненим. 8 липня Олег Сенцов був контужений і лежав, нагадаю, у шпиталі. Одна людина поранена через ранкові обстріли Харківщини. За інформацією голови ОВА Олега Синьогубова, окупанти вдарили по Вовчанську. Наслідки ще уточнюють. Неспокійно в регіоні було й минулої доби. Росіяни обстріляли з мінометів та артилерії прифронтові населені пункти. Руйнування житлових будинків зафіксували у Благодатівці та Одноробівці. Крім того, рашисти надвечір вгатили ракетами С-300 по обласному центру. Через атаку одна людина загинула і ще 4 поранені. Під удар потрапило промислове підприємство в Основ'янському районі міста. На місці влучання спалахнула пожежа, її оперативно загасили рятувальники. Криза серед російського командування. Інститут вивчення війни повідомляє, що Міністерство оборони Росії почало звільняти командирів із деяких найбільш боєздатних частин армії. Зокрема, на вихід вказали командувачу 58-ї армії генерал-полковника Івану Попову. Раніше він пожалівся на брак підтримки на фронті і великі втрати на Запоріжжі. З посади попросили командира 106-ї гвардійської повітряно-десантної дивізії генерал-майора Володимира Селіверстова. Саме його дивізія воювала на Бахмутському напрямку і на Київщині і могла бути причетна до звірств над цивільними українцями. Після кадрових перестановок деякі російські командири і солдати почали проявляти непокору і погрожувати бунтом. На думку аналітиків, звільнення командирів знизить рівень мотивації та моральний дух окупантів і завадить їм проводити тактичні наступальні операції на півдні України. Експерти зазначають, на тлі контрнаступу ЗСУ оборона росіян слабшає. Сполучені Штати дозволили іншим країнам розпочати навчання українських пілотів на літаках F-16. Про це в етері CNN заявив радник американського президента Джейк Саліван. Переконує, Вашингтон також надасть союзникам необхідну підтримку і інструменти для тренувань. За словами Салівана, європейським партнерам потрібно ще кілька тижнів для організації вишколу. Минулого тижня на саміті НАТО Україна підписала меморандум про створення авіаційної коаліції. До неї увійшли 11 країн. Вже у серпні мають розпочатися навчання українських пілотів у Данії та Великій Британії. Тренувальний центр також створять у Румунії, а перші винищувачі F-16 в Україні очікують до кінця наступного березня, повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба.
The president has given a green light and we will allow. Президент дав зелене світло. Ми дозволимо, підтримаємо і надамо необхідні інструменти для того, щоб українців почали навчати на F-16. Тільки-но європейці будуть готові. Європейські партнери сказали, що їм потрібні ще кілька тижнів, аби підготувати майданчики, необхідні для навчань. Президент запевнив, що ми вкладемося у будь-які терміни, які потрібні нашим партнерам. Сполучені Штати не будуть затримувати процес і забезпечать початок тренувань на літаках F-16. Українських пілотів відправлятимуть на навчання хвилями. Про це в етері єдиного марафону розповів речник повітряних сил Юрій Гнат. Скільки саме поїдуть тренуватися зараз, а скільки потім, вирішуватимуть на засіданні авіаційної коаліції. Перша група пілотів буде перша хвиля, яка піде перенавчання, потім буде друга хвиля і так далі, і так далі. Це ті пілоти, які вже проходитимуть безпосередню підготовку з інструкторами у різних країнах, які нам надали майданчики. Мова йде про десятки, тому чекаємо, щоб перша група виїхала, слідом буде друга. Питання в тому, на яких майданчиках вони будуть навчатися, яка пропускна можливість цих майданчиків для підготовки, і інструктори західні, які готові перенавчати українських пілотів. Дев'ята річниця катастрофи літака рейсу MH17. 17 липня 2014 року пасажирський Боїнг збили у небі над Донеччиною російські терористи. Літак малазійських авіаліній прямував із Амстердама до Куала-Лумпур. На облавку перебували тоді 298 людей, вони всі загинули. Спільна слідча група встановила, у лайнер поцілили із зенітно-ракетної установки «Бук», яка належала 53-й бригаді в Курську. Її перевезли на окуповану частину України з дозволу Путіна. Минулого року суд Гааги виніс перші вироки у справі. До довічного ув'язнення заочно засудили колишнього лідера терористів Ігоря Гіркіна, його підлеглого Сергія Дубінського та українця-сепаратиста Леоніда Харченка. Їх визнали винними у вбивстві майже 300 людей. Слідчі також з'ясували деталі про членів екіпажу «Бука» та їх командування. Втім, на тепер недостатньо доказів, аби передати їх до суду і почати переслідування нових підозрюваних.